Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні наступний герой, можна сказати, від підписника з монетами. Зараз відкриємо і подивимося, що у нас тут на даний момент прийшло. Що тут у нашому каналі за YouTube-ку. Пошта. Вже не можу все, пакувати пакетик. Да. Дуже тяжко було повороти скотч, я його переміг. Ось і зараз дивимося, що ж цікаво до нас прийшло. Ось що до нас тут прийшло. Що людина зберігала все в колекції. Так, один пенні. 1920 року. В непоганому стані. Цікаві упаковці. Так, одна друга копійки. 1897 року. Також стан просто чудовий. Бачите, просто чудовий стан. І чудово зберігається. Так, 1893. Одна друга копійки. Микола другий. Тоже ж у нас Микола другий. Одна друга копійки 1899 року. Микола другий. Одна друга копійки 1899 року. Микола другий. Одна друга копійки 1899, так, дивіться, да. Дев'ятий, добре, читається. Так, одна друга копійки 1897 року, кола другий, так, в такому битому стані, дві копійки 1860 року. Дві копійки 1863 року. П'ять центів. Сім тімів 1861 року. Так, Віктор Еммануел ІІ. Така цікава монетка одна. Так, копійка 1854 року. Оце копійка, знаю, що доволі така популярна. Так, 59 рік, вибачаю. Ось. І 102 копійки, 1861 рік. Така ось монетка. Монетки до нас сьогодні прийшли. Зараз ми разом з вами подивимося, скільки ж вони коштують на аукціоні. Віоліті. І з вами разом подивимося. Так, не переключаємося. Що, мої друзі, почнемо швидко переглядати наші монетки. І так, у нас ця монетка, дві копійки, 1859 рік. Дивіться, що у нас. Активних у нас продаються ось за 100 гривень, продані щось, нічого немає. Ось у нас продані, бачите, по 50. Чесно говоря, кому їм пощастить, стільки і продаються дані у нас копійки. Мабуть, так же є 500 гривень продані. Бачите, скільки їх активних є в даному лоті. Мінімальний ціна 50. Бачите, 50 гривень, максимально 380, 380 виставлено. Так що, ось такі сцени на дані монетки. Наступна наша монетка. Це у нас
пике 1863 рік. Дивимось, що у нас по 63-му року. 63-й рік. В активних ціни доволі таки. Це не той парафій, це копія монети. А, в принципі, ось такі ціни на дані монети. Я думаю, що можна 100 гривень на дану машинету просити. Певно, з даних проданих. І дана монетка планується виставляти в аукціоні. Також її продовжують за 11, за 15 гривень, за 1 гривень. Комусь пощастило за 1 гривню купити. Ну, бачите, як кому пофартує. Наступна наша монетка. Це у нас піки 1860 рік. Так, вводимо. Правда, як ви вже бачите, зразу чудові ціни по 200, по 360 гривень. Тобто, таку непогану встані. І все. Є така продовження за 1 гривню. Будемо виставляти на аукціоні. Дивимося, що воно поактивне. Багато продажів по 30 гривень бачу. Дивимося, що у нас поактивне. Поактивним у нас дуже багато є за 35, 85, 100, хто виставляє, ну хто її ціну ставить. Пропозицій дуже-дуже багато. Є ці 40 гривень. Будемо ставити, а то потім. Так, що у нас ще є далі? У нас є копійка. Копійка 1854, ну, наскільки я не Микола перший, наскільки я знаю, монета дуже поширена. Багато одна сторінка лише. Проданих у нас за 53 дві штуки, кстати. 54-55 року. Таку непогану стані. 15 гривень. Що дана монетка буде виставлена на цьому самому аукціоні. Старт, потім я вже рік. Дуже багато чого йде, але те, що нам потрібно. Срібні монетки. Ось Італія, ось італійська. Це, правда, один. Але ми можемо цю взяти. Так, це італійська монетка.
можна сразу і подивитися, як я нахожу по бистрому поиску приділення монетки. Зірочка продана за 55 гривень. Шукаємо так більше. Висковик, що нас видає? Нічого не видає. Активних не видає. Ось так видає активні. Ось стоїть одна монетка. 100 гривень. 5 штук 100 гривень. Продані. То есть довольно монетка така не поширена і не сильно її багато в продажі. Так, One Penny 1920 року. Зараз моєї пустинку. То ли також непоганому стані, продано за 5 і 15 гривень активних. І не помогу пишеться тримає боково. 25,8 непоганому стані, є все активних. 25 гривень і 15. Тобто монета недорога. Може залишиться в колекції для себе, може. Іде також на аукціон. Ось. Ну і залишилося у нас одна. А, що ми пропустили? Що ми пропустили? 5 копійок, 1700. 5, ні, 2 копійки, 1800. 61 року. Пішли загрузки. Тут, звісно, не так видно, але рельєф читаємий. Ось, ну, дана монетка у нас активних є 15, 160, 61, 170 гривень. Продані. Ось, як видно, є за 1 гривню, за 30, за 2. Тобто, вмудрився продати за... Ага, там ще, по-моєму, букву 3,20, так? Да? Де буква М, 51, 62, ну хто як. Так, ну і переходимо до наших 1-2 копійки. Копійки 1897 рік і шукаємо. О, їх тут дуже багато. Продані у нас продані, продаються по кемусі, продаються, бачите, по 30 гривень, 20 різні ціни. Можу виставити і одним лотом, пробувати все. Активних багато. 200 гривень, то стоять на поганому стані. Ну, побачимо, попробуємо, спробуємо. Така ось монетка. Знову в такому футлярі. Це поганому стані. Багато їх є в продажі. Ви бачите, дуже багато. 1899 рік. Монетка також в непоганому стані. Продаються по 50, 70, 76, 30. В такому більш такому шатаному монетка така. 20, 50, 30, 15. Теж доволі такий великий розкид по цінникам по даній монеті.
также не является какой-то редкостью. Так что вот такие тут варианты. Так, 98 рік. Там же монетка. Цінники ви всі, в принципі, бачите. 20 гривень, 21. Нічого зверх такого рідкісного. Переключаємося на активні, тоже бачите цінники 40 і 40, 10, 25, 20, 10, 20. Ось такі ось ціни дану монету в такому дуже прекрасному стані. Може, що читається весь рельєф, все читається. Ціни 20 гривень. І ніхто їх не хоче купляти. Так, 90 рік, 99 рік. Ще одна монетка вже була. Будемо втрачати час. 1899 ще одна монетка. Два і останнє. У нас 1897. Також здається у нас була. Да, 97 була. І ціни на неї вже бачили. Все, на цьому наше відео з оглядом бандеролі з монетками завершуємо. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.